Ну, а брутальною правдою російського бізнесу шокують світ двоє недавніх друзів-олігархів. 3,5 мільярди фунтів стерлінгів. Фантастичну суму хоче отримати через суд скандально відомий вигнанець Борис Березовський від Романа Абрамовича, одного із найбагатших росіян і, що найприкріше, свого колишнього протеже. Війною титанів називає суд у Лондоні британська преса і з нетерпінням очікує, чи дійдуть взаємні звинувачення і откровення до суті нинішніх стосунків російських магнатів і кремлівської влади. Віталій Сидюк, подробиці з Лондона. Власник футбольного клубу «Челсі» проти колишнього опонента Володимира Путіна. Сірий кортеж проти чорного. Словом, ось у цьому високому суді Лондона олігарх у статусі біженця Борис Березовський спробує відсудити більше 5 мільярдів доларів у екс-партнера ще одного російського олігарха Романа Абрамовича. Вони сколихнули всю британську пресу. Нечувана сума розборів двох російських олігархів. І що цікаво, у суді Лондона слухання тільки розпочалися, а британці вже називаються справою року. Безумовно, це не типово для англійського суду. Відповідно, інтерес до цієї судової справи дуже високий. Хоча все починалося з дружби олігархів та бізнес-партнерства. Спільний пакет акцій металургійної компанії «Русал», «Сібнафта» і навіть першого каналу Росії, колишнього ОРТ. Чорна кішка між партнерами пробігла 2000 року. Борис Березовський запевняє, він мусив продати 50% акцій компанії «Сібнафта» за заниженою ціною після погроз Романа Абрамовича. Тепер Абрамович спробує повернути втрачене в Абрамовича. Борис, як ви вважаєте, є шанси виграти це справу? Спросіть у судді Глостер. Система англійського суду дуже відрізняється від українського чи російського. У вас слухання коротші. Тут усе навпаки. Перш ніж оголосять вирок, місяцями ретельно розглядатимуть тільки документи. А коли судяться два ультразаможних бізнесмени і на кону мільярди, то лише послуги адвокатів їм коштуватимуть десятки тисяч фунтів за годину. А якщо врахувати, що слухання триватимуть 2 місяці, то методом простої арифметики отримуємо понад 5 мільйонів доларів. І це лише вартість одного адвоката. Хоча з олігархами працюють цілі команди юристів. У перший день слухань Борис Березовський дав чітко зрозуміти – без бою не здасться. Відомий маніпулятор та інтригант прибув на півгодини раніше і в машині чекав на свого опонента. По прибутті підсудного Абрамовича Березовський показово першим влітає в будівлю суду. Ця добра зрежисована мізансцена потрапила на всі телеканали світу. Далі сенсаційна вистава відбувалася вже за зачиненими для телекамер дверима. Я не корумпований і ніколи не давав хабарів. Утім, некорумпованих тут немає, вважає англійська преса. На поріг британського правосуддя викинули брудну білизну життя російського бізнесмену. При Єльцині гроші за політичний дах брав Березовський, а при зміні влади – уже Абрамович. Журналісти і експерти передбачають, що незабаром у судовій залі пролунають поряд два слова – вимагання і Путін. А Абрамовичу доведеться пояснити свої нинішні стосунки з колишнім і майбутнім володарем Кремля. Утім, за процедурою право говорити першим дістав Березовський. Я розумніший за боса Челсі. Відповісти йому бос Челсі зможе на початку листопада. Політичного емігранта Березовського торік Форбс помістив лише на 136 місце найбагатших росіян зі статком у 700 мільйонів доларів. Можливо, суд знову зробить його мільярдером. Віталій Сидюк, Борис Матвієв із Лондона. ТСН «Тиждень» 1+1. Світові досягнення і світові втрати. У наступній частині програми...